Всім привіт, друзі! Сьогодні чергове гейм-шоу. У нас дуже топові гості сьогодні, хлопець і дівчина. Вони не приховують, що є парою, і не приховують свої особисті стосунки. Є дуже класними спортсменами. Сьогодні будемо з ними знайомитись і ставити їм цікаві запитання. Зараз буде короткий сюжет, де ви познайомитесь з нашими сьогоднішніми гостями. А перед цим закликаю вас протискати лайк цьому відео, тому що у нас сьогодні очікується по-справжньому вогняна бесіда. Ви готові? Ми поїхали. Вперед! Вона Ярослава Магучих, 21 рік, народилася у місті Дніпро. Першим видом спорту було карате. Утім, єдиноборства Ярославі до душі не припали, і вона почала займатись легкою атлетикою. З 2016 року бере участь у крупних міжнародних змаганнях, і майже одразу приходять великі перемоги. Ярослава стає рекордсменкою світу серед юніорів, виграє срібні та золоті медалі на чемпіонатах Європи та світу. На Олімпіаді у Токіо стає бронзовою призеркою. На сьогодні Ярослава – світова топ-спортсменка у секторі для стрибків у висоту. Він – Назар Степанов, 18 років. Рекордсмен України серед юніорів з бар'єрного бігу на 60 метрів. Вихованець спеціалізованого спортивного коледжу «Місто Дніпро». Назар із спортивної родини, а його мати Тетяна Степанова є тренером Ярослави Магучих. Отже, друзі, сьогодні у гейм-шоу Ярослава Магучих та Назар Степанов. Ну що, я одразу хочу поставити вам запитання, як то кажуть, не в брову, а в око. А хто у ваших стосунках головний? Я думаю, в нас 50 на 50. Ну, тоді я, Ярослава, все ж таки до вас поставлю перше запитання, тому що мені здається, ви якось дуже художньо, як дівчина, маєте на нього відповісти. Запитання наступне. Ви давно знаєте одне одного. Ви дуже багато часу провели у спортивній залі, не лише у ній. Спілкувалися, приглядалися, придивлялися один до одного. Як зародилися ваші стосунки як пари? Можливо, то був якийсь конкретний момент, якась конкретна ситуація, коли цей вогник кохання спалахнув. Як це було? Ой, ну насправді так, ми багато спілкувалися, тренувалися в одній групі, і спочатку взагалі не йшлося про те, що ми будемо колись парою. Ну, це було взагалі unreal, напевно. Але все почалось з того, що Назар запросив мене у кіно. Як би це банально не звучало, але він, я пам'ятаю, подзвонив мені і сказав, що йому ні з ким йти в кіно, треба, ну, скласти компанію, як ти не проти, там, за. А я тоді, що, знаєте, ну, після змагань була втомлена, але так хотілося у кіно, думаю, та, звичайно. І ось так все почалося. Кіно, потім прогулянки, квіти, подарунки, і вогник спалахнув. Ну, а ви це зрозуміли, що Назар вас не просто запросив у кіно, а що він має якісь і подальші плани. Ви це у той день зрозуміли? Ні, в перший день ні. Вже потім, коли ми почали разом гуляти, спілкуватися, то вже зрозуміло, що і в нього є якісь почуття, і в мене є, і тому ми почали зустрічатися. Ну що, пропоную трохи розім'ятись і пройти перший тест, який ми назвали «Хто із вас?». Ярослава, хто із вас краще співає? Можна сказати, що ніхто, але я не знаю, напевно, Назар іноді так запіває гарно. А я не вмію співати. Насправді, я ходила на співи у дитинстві, коли мені було років 11, там рік проходила, але співати не навчилася. Тому іноді він з мене приходиться, так знімає відео, коли я не бачу, а потім мені показує. Добре. Назаре, а хто із вас частіше запізнюється? Я вважаю, що ніхто, тому що ніхто з нас, тому що... Так, пунктуальність.
На першому місці. Ярослава, а хто із вас раніше прокидається? О, це складне питання. Насправді по-різному, але частіше я. Частіше я раніше, але буває так, що я ще хочу поспати, Назар прокидається і давай і каже мені, все, можна прокидатися, вставає така, ні, я ще буду спати, я ще 2 години можу спати, а він вже там робиться. Це я така прокидаюся, ах, а він такий, а я вже тут все переробив. Назаре, хто із вас романтичніше? Я можу сказати, що це Ярослава, тому що я як хлопець, більш такий серйозний, так скажемо, тому я як ти сказав. Тому Ярослава, так? Ну і останнє запитання з цього блоку до Ярослави. Хто із вас частіше каже «Я кохаю тебе»? Однаково. Ні, однаково. Тут однаково. Ну що, перший іспит вже пройшов. Ви молодці, гарно відповідали. Скажіть, а як давно, в принципі, ви мешкаєте разом? 3 роки. Ну, ми зустрічаємось так 3 роки, але ну, мешкаємо, напевно, 2 роки. Так, 2 роки. Слухайте, ну я хочу поставити запитання. В принципі, сварки трапляються у будь-яких стосунках, у будь-якої пари. Як часто ви можете посваритись, сваритись, і хто першим йде на примирення? Ну, давай, Назар, відповідай. Іноді так, частіше бувають сварки, тому що між нами виникають деякі протиріччя, але ми дуже легко знаходимо спільну мову, так, і вирішуємо це питання, як дорослі люди. Ну, хтось першим на примирення йде? Ну, ми розмовляємо, обговорюємо, але якщо це більш мій прокол такий, звичайно, я, чесно кажучи, коли я там не права, але я йду така, що я права, і іноді назад поступається мені, там, і ми закінчуємо, там, ми розмовляємо, але потім я все одно говорю, там, я була не права, ну, так, була не права, тому взагалі у відносинах, я вважаю, треба розмовляти, тому що це найголовніше, коли ви розмовляєте і чуєте один одного. А як ви думаєте, наскільки добре ви вже вивчили і знаєте одне одного? Ну, я думаю, добре ми один одного знаємо, але смаки завжди змінюються, і думки змінюються, тому кожен раз все по-новому. А давайте зараз перевіримо. На черзі у нас наступний тест, і ми назвали його «Я тебе знаю». Отже, у нас перший на черзі Назар відповідає як чоловік. Віддаємо йому пальму першості у цьому тесті. Поїхали. Думаю, у нас Назар на екрані відповість. 4 варіанти відповідей. Варіант A – хризантеми. Варіант B – троянди. Варіант C – тюльпани. Варіант D – лілії. Увага, запитання. Які квіти Ярослава любить найбільше? Складно відповісти, якщо... Ну, давайте трохи подумаємо, так? А, в принципі, я не... Ну, таке запитання хочу поставити добре. А як часто ви даруєте квіти Ярославі? Я вважаю, що часто дарую, тому що я люблю її радувати. Ага. Ну, а із тих варіантів, які я озвучив, є квіти, які ви даруєте? Якщо з цих вибрати, я вважаю, що тюльпани. Ху-ху! Це правильна відповідь, наскільки я розумію, так? Тому що я-то знаю правильні відповіді. Ярослава, це правда, так? Так, це правильно. Тюльпани – мої найулюбніші квіти, тому що тато завжди дарував на 8 березня тюльпани нам з сестрою. І вони мені дуже подобаються. І Назар мені дарував, але частіше він дарує троянди. Але вони теж дуже красиві. Ну, тепер буде знати, що все ж таки тюльпани краще, так? Друге запитання для Назара.
Який колір більше до вподоби Ярославі? Варіанти відповідей: А – фіолетовий, варіант Б – синій, варіант С – червоний, варіант Д – блакитний. Так, ну тут я вважаю, що це фіолетовий колір, тому що її мама любить теж цей колір, та вона недавно купила собі куртку фіолетового кольору. Це, я так вважаю, фіолетовий. Ну, Ярослава не схожа на дівчину, якій все фіолетово. Може, там є якийсь ще інший варіант, який дещо що схоже на цей колір? Я можу вас і збивати, ви ж мене не слухаєте. Давайте, давайте, я просто даю вам ще один шанс. Якщо ви кажете фіолетовий, тоді зараз його зарахую. Синій або блакитний, небі. Обирайте. Я вважаю блакитний. І це правильна відповідь? Так. Ну, сьогодні, я думаю, що ви багато нового також дізнаєтесь про Ярославу. Добре, зараховано. Ідемо далі. Ярослава, я бачив ваші соціальні мережі, ну вони просто блискучі. Ви там і танцюєте, і якісь ролики викладаєте, і фотографії дуже якісні. Ну, справді, захотілося підписатися, правда, це ще не зробив, але обов'язково зроблю. І в мене виникло запитання. А яка мережа Ярославі подобається найбільше, Назаре? Варіант А – Twitter, варіант Б – Facebook, варіант С – TikTok, варіант Д – Instagram. Якщо порівнювати з цими соцмережами, я вважаю, що Instagram, тому що бачу, інколи вона в ньому, так сказати, заліпає. Instagram скролить ленту, так, дивиться. На інші сторінки. Тому я вважаю, що це Instagram. Ярослава, дайте нам відповідь правильну, так? Так, це я дійсно знаю, Instagram, так. Тому що в Твіттері мене нема взагалі. Facebook, я заходжу туди пощо, але не так сиджу. А ось між TikTok-ом і Інстою вибираю Інсту. Instagram – це правильна відповідь. І останнє для вас, Назаре. Ми бачимо зараз фотографії чотирьох акторів. Варіант А – Том Круз, варіант Б – Кіліан Мерфі, варіант С – Том Харді, варіант Д – Том Холланд. Увага, запитання. Хто з них є найулюбленішим актором Ярослави? Це складне питання. Так, ну, я вважаю, що це Том Холланд, який грав Паука. Складне запитання виявилося найлегшим. А як ви так здогадалися? Ну, вона любить дивитися Спайдермена. Людина-павук, так? Він грав там. Людина-павука, так. Тому... Ну, це правильна відповідь. Я не знав. Правильна відповідь. Том Холланд. Так, давайте поаплодуємо Назарові, молодець. Браво, браво, браво. Ну, а тепер... правильні відповіді. Так, так, всі правильні відповіді. А тепер настала черга Ярослава відповідати. Поїхали. Ми бачимо на екранах чотири марки авто, автомобільні бренди. Варіант А – Audi, варіант B – Bentley, варіант C – Citroën і варіант D – Mercedes-Benz. Яка марка авто більше до вподоби Назарові? Так, Audi точно ні. І Citroën теж. Залишається Mercedes і Bentley. Mercedes і Bentley, ну, хороші бренди залишилися, ну, треба обрати. У мене тато завжди казав, що треба контракт з Bentley. А я знаю, що говорили, що люди кажуть, є Mercedes і всі інші решта машин. І таке я теж чув. Ну, так. І таке чула. Але, напевно, ні, ну, Mercedes. І взагалі я хочу собі Мерседес. Мерседес, правильна відповідь. Правильно, правильно. Так, одна відповідь є. Є, одна є, так. Але ж у Назара чотири правильні відповіді. Йдемо далі. Я, до речі, бачив інтерв'ю, Назар, з вашою родиною, і ви там говорили про те, що ви захоплюєтесь годинниками, так? О, так.
Так, це моє одне з моїх хобі, так, годинники. Ну, я бачу, у вас зараз на руці годинник дуже гарно виглядає, вам пасує він. Так, спасибі. Так, ми запитання тепер до Ярослави. Яка найулюбленіша марка годинника Назара? Варіант A – Оліс Нардін. Варіант B – Тюдор. Варіант C – Патек Філіп. Варіант D – Картьє. А чому тут ролексів нема? Ну, вам легше буде, тому що, напевно, це не ролекс. Тому що тут є 100% одна правильна відповідь. Ні, я знаю відповідь Тюдор. Я йому ще, ми дивилися разом часи, і я йому дарувала годинник і Тюдор. Тюдор, так, це правильна відповідь. Скажіть, Ярослава, ви вмієте готувати? Так. Ага. Так. Ну, можливо, тоді ви дасте правильну відповідь, хоча хто зна. Якій кухні Назар віддає перевагу? Варіант A – європейський. Варіант B – монгольський. Варіант C – італійський. І варіант D – угорський. Український. Тут такого варіанту немає. Він полюбляє сирники. І пасти, але сирники, ну, європейські, давайте. Ні. Європейські, може, ей, зараховується, європейські. Варіант, правильна відповідь, європейські. Ви часто добре, що подорожуєте. Не відповіла італійські, тому що я думала, європейські чи італійські, тому що паста, ну, це ж піца, паста. Ну, так, європейська, правильно. Ви часто подорожуєте, тому я думаю, що це запитання буде дуже доречним. Яка авіакомпанія є найулюбленішою для Назара? Варіант A – Люфтганза. Варіант B – LOT, польська авіакомпанія. Варіант C – Emirates. Варіант D – Turkish Airlines. Так, любимо комфорт. Я знаю точно, це або турки, або Emirates. Але давайте Emirates, вона найдорожча компанія, ну, наскільки я знаю, авіаквитки, там все Emirates. Так. Так, все правильно, також 4 правильні відповіді. Молодці, круто. І поїхали далі одразу, аби не гаяти час. Ви представляєте різні легкоатлетичні дисципліни і не завжди виступаєте на одних і тих же змаганнях. Правильно розумію? Так, ми ще не разу жодного разу не виступали. Жодного разу не виступала на одних і тих самих змаганнях. А як ви підтримуєте одне одного? Ну, скажімо, після забігу або спроби стрибнути у висоту, хтось комусь пише смс або дзвонить після змагання. Як це відбувається у вас? Так, це переписки. Телефоную іноді, так. Да. Кажу слова підтримки. Так. Після кваліфікації. Таке написав мені. Та, вітаю, так, молодшинка, було... все добре, все гурт. Одного разу. Так, що... Ну, зараз вам знадобиться підтримка одне одного, тому що ми йдемо далі до наступного тесту, і тут вам треба об'єднатися. Тепер ви разом розмірковуєте над відповідями і даєте остаточний варіант мені. Тобто граєте, умовно кажучи, проти ведучого цього шоу разом, удвох. Проти тебе. А тема у нас, знаєте, яка? Легка атлетика. Легка атлетика. Поїхали. А ми зараз бачимо, у нас є 4 варіанти відповідей. A – ведмідь, B – кенгуру, C – страус, D – гепард. Увага, запитання. Позу якої тварини копіюють спринтери перед стартом? Назар, ти в нас бар'єрист. Я вважаю, що це спринтер. Гепарда. Гепард? Гепард? Ну, це вони коли, я тут теж розмірковував над цим запитанням, це вже коли вони зайняли позицію, так, воно схоже на гепарда. Але перед цим, знаєте, коли показують спортсменів, вони стоять там, трусять ногами, руками, такі вони активні перед стартом. Ось це яку тварину нагадує? Я нагадаю ще раз. Ведмідь, кенгуру, страус, гепард. Що, страус? Що, не гепард? Не знаю, давай, чесно. Давай, спринтер. Ну, дай також якусь відповідь. І ведмідь. Правда? Ведмідь, мабуть. Правильна відповідь – бі, кенгуру. Так.
Кенгуру. Кенгуру, правильна відповідь, бі кенгуру. Йдемо далі, друге запитання. Марафонська дистанція завдовжки складає А. 42 кілометри, Б. 42 кілометри 195 метрів, варіант С. 40 кілометрів, варіант Д. 39 кілометрів. Варіант 42 кілометри 195 метрів. Зараховано, йдемо далі. Третє запитання, на яке Ярослава просто не може дати неправильну відповідь. Як називається найзручніший у виконанні спосіб стрибка у висоту? Варіант А. Це зрозуміло. Перекат. Без варіантів. Варіант Б. Ножиці. Варіант С. Перекид. Варіант Д. Молот. А, стопе, тут немає правильно. Як нема? Як нема? У мене варіант ножиці, варіант Б. Взагалі, ну, всі стрибають, і найзручніший Фосбері Флоп, він вигаданий американцем, перший раз стрибнув ще на Олімпіаді в Мексику 1968 році, і зараз всі стрибунки стрибають тим способом, тому що він є найзручніший, а перед цим був перекидний там, але ножиці на тренуваннях – це класно. Так, ага. Поїхали. Ну, може, це просто вікторина якась там для дитячої спортивної школи? Я не знаю. Можливо. Поїхали далі. Як називають спортсмена, що задає темп у забігах на середні та довгі дистанції? Варіант А – доместик. Варіант Б – спринтер. Варіант С – фаворит. Варіант Д – пейсмейкер. Пейсмейкер. Пейсмейкер, правильно. Яка довжина спринтерської дистанції? А – 800 метрів. Б – 500 метрів. С – 100 метрів. Д – 300 метрів. Довгий спринт – це 300 метрів, але спринт 100 ні-ні, метрів. Ні-ні, яка довжина спринтерської дистанції? Спринтерської, так. 100 метрів. 100 метрів. 100 метрів. 100 метрів. 100 метрів. Сильніше. Так, 100 метрів, правильно. Ну що, все чудово, ви йдете дуже класно. І, ви знаєте, я знову ж таки... справилися. А? Тільки з кенгуру не справилися, але кенгуру тепер будемо таке, знати. Знаєте, тут дуже складно було відгадати. Ви часто подорожуєте, відвідуєте різноманітні країни, міста. Ярослава, не враховуючи нашу рідну неньку Україну, яка країна вам більше до вподоби і де ви себе почуваєте комфортно? Ну, комфортно ніде не почувається, але якщо ми беремо подорожувати і дивитися гарні місця, то мені дуже подобається Рим, Італія, ну, це просто, тому що Рим дуже красивий, тому що архітектура, ось стародавня таке, амфітеатр, різні собори, і, ну, це дійсно прикольно. Я б хотіла туди поїхати ще, я була там два рази, але була так, ходила, хотіла поїхати, щоб з екскурсією було. Ну і у нас є останній інтерактив на сьогодні, він стосуватиметься географії. І знову розмірковуєте над відповідями разом. Тема «Європейські міста». У нас... Зараз, Назаров, в тебе гарно було по географії, а то в мене... Та ні, я не придавав цьому предмету значення такого. Ну, ви можете спілкуватися у процесі, обговорювати якісь варіанти. Давайте спробуємо. Ми бачимо на екрані 4 європейські міста. Варіант А – Глазго. Варіант Б – Дублін, варіант С – Белфаст, варіант Д – Кардіф. Назвіть столицю Північної Ірландії. Північна Глазго. Ірландія? Ні-ні-ні, Глазго – це Шотландія. Північна Ірландія – це чи Дублін або Кардіф? А, ну, Назар, я не знаю, це чи Дублін, чи Кардіф. Та Дублін, Кардіф, мабуть, я не знаю. Ні, Дублін. Хоча Дублін – це щось північне. Ні, Дублін – ні. Дублін – то не Ірландія, насправді. Ладно, я не знаю, Кардів, давай Кардів. Ваша відповідь? Остання. Остання, так. Ваша відповідь – Ді, Кардів. Кардів – це столиця Вельсу, а столиця Північної Ірландії – Белфаст. Варіант Сі. Взагалі нуль. Ви зараз у Бельгії, так? Так.
Ще одне доволі, ну я не знаю, просте чи непросте запитання. Давайте пройдемось по цій країні, по Бельгії. У нас 4 варіанти відповідей. Варіант A – Антверпен. Варіант B – Альст. Варіант C – Брюгге. І варіант D – Роттердам. Яке з цих міст знаходиться не у Бельгії, не є бельгійським? Ще раз. Антверпен, Альст, Брюгге, Роттердам. Роттердам. Чому? Ні, стой. Ну, Брюг і Антверпен – це точно Бельгія. В Бельгії, так, тому що ми там були, в Антверпені. В Антверпені ми були, ми так, до Брюгге ми ще не доїхали. Так, ну вже два варіанти ми вже знаємо. Це Бельгія, так, Антверпен і Брюгге. Альст і Роттердам. Я пропоную відштовхуватись від четвертої відповіді, чому це, ну, Роттердам, це ж, ну, знайоме місто вам? Так, Роттердам, знайоме. Що знайоме, але... Це так, Нідерланди, ні? Це, по-моєму, не... Я думаю, так, що Роттердам. Так, тому що Альст, це, по-моєму, теж... Так, Альст – це невеличке містечко у Бельгії, а Роттердам – це Нідерланди. Зараховується ця відповідь, Роттердам не є містом у Бельгії. Ну і останнє запитання до вас. На екрані 4 українські незламні міста. Варіант A – Харків, варіант B – Дніпро, варіант C – Миколаїв, варіант D – Херсон. Назвіть першу українську столицю. А якщо ми кажемо про радянську першу більшовицьку столицю, був Харків, тому що в Києві їх не прийняли. І це було, але Київ залишався, завжди був столицею України, а ось більшовицькою України то Харків. Харків, правильна відповідь, зараховується. Ну що, ви чудово попрацювали. Я хотів би ще у вас дізнатися, ось ви представники молодого покоління, так? Зараз молодь, вона живе одним днем, чи все ж таки будує якісь плани на найближче майбутнє? Скажімо, за 2-3 роки, де і якими ви себе бачите? І якою ви бачите Україну? Будувати плани на майбутнє, я думаю, це дуже складно. Говорити про майбутнє України, ну, я думаю, що все ладнається. Так, і ми все відстроїмо. Так і буде. У нас все добре. Буде. Так, я теж так думаю, що молодь насправді перед війною, можливо, знаєте, ставила плани, але це теж було ковід-часи, скажімо так. Я ось потрапила в університет, у нас все в Zoom, Zoom онлайн, а тут ще почалася війна і зміна країни, тому я думаю, так сильно не ставлять плани на майбутнє. Але, звичайно, дуже хочеться вірити, що найближчим часом це повернення в Україну, звичайно, відбудова її, і ми дійсно віримо, що все у нас буде добре, і ми відбудуємо, і будемо дуже сильною державою. Ми є зараз сильною державою, тому що ми показуємо наш характер, і все у нас буде добре. Сьогодні у гейм-шоу були Ярослава Магучих та Назар Степанов. Дякую вам, друзі, за увагу до цього відео. Я думаю, що ми усі заслужили на те, щоб ви протиснули лайк під цим відео. Підписуйтесь на канал The Game. Побачимось у наступних випусках.